Авіашоу «Гупак у небі» та понад 30 тисяч глядачів. На Дніпропетровщину напередодні Дня Незалежності повернувся фестиваль «Вільне небо». У повітрі кружляли пілоти, а на сцені запалювали зірки української естради. На фесті побувала й наша Дар'я Пшенична. Фестиваль «Вільне небо 2021» зібрав понад 30 тисяч людей на аеродромі в селі Майському. На видовищне шоу з'їхалися глядачі з різних куточків країни. Танцювали гопака на землі та в небі. Саме таким дійством розпочався фест. Козаки й козачки на сцені виконували стрибки, присядки, оберти. У цей час парашутисти танцювали свою версію гопака у повітрі. Зведені репетиції проходили майже неділю. 4 дні це були стрибки. 400 стрибків зробили парашутисти. І, мабуть, 3 рази станцювали танцюристи. Не дивлячись на те, що погода трішки змусила понервувати і парашутистів, і організаторів, все ж «Гопак у небі» відбувся. Відвідувачі задоволені та не стримують емоцій. Народилися після 91. Куча вражень, емоцій. Дуже сподобався «Гопак в небі». Ми дуже задоволені, що приїхали на це свято. 4 роки назад приїжджали, було дуже хорошо. Тому приїхали ми ще раз приїхали сюди посмотрети. Дуже подобається, звісно. Класне враження, дуже цікаво, дуже гарно все підготовлено. Дивували не тільки танцями. У вільному польоті, взявшись за руки, парашутисти утворили символічну цифру – 30. У нас була саме 1 хвилина. Ми стрибали з висоти 4200 метрів. І за 1 хвилину, тобто 60 секунд, ми потрібно були скласти цифру 30, а потім в цей самий час перетворити її в такий символ серця. І нам це вдалося. На завершення виступу у небі розгорнули прапори – 9 на 12 метрів. Один стяг України, інший із квіткою – символом 30-річчя Незалежності. Танцювали й літаки. 3 години сріблястими крилами виконували трюки та малювали в небі синьо-жовтим димом. Нашому другому пілоту Сергій Комінов. Розгортали прапор не тільки у небі, але й на землі. 25 на 35 метрів. Долучалися всі бажаючі. І, друзі, давайте не схибимо. І на завершення свята – виступи зірок. На сцені запалювали Руслана та Іван Наві. Я приїхала побачити прекрасних людей. Я хочу відчути особливу атмосферу. Я привезла виключно хіти, виключно популярні пісні, пісні, які ви точно всі знаєте. Мене дуже тішить, що на такі заходи збирається дуже багато людей. І, люди люблять його, люди знають про нього. Я в захваті. Я тішуся, що я сьогодні разом з гостями цього фестивалю. «Вільне небо» відбулося на Дніпропетровщині вже в 4-те. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».